Ось у нас задача 7103. Вона трішечки складніша за попередні. Насамперед математична. В цій задачі 7103 ми маємо аргон, інертний газ, масою 400 грамів, при температурі знову 300 кельвінів. Можемо оцінити, скільки це, віднявши 273 і побачимо, що це 27 градусів за Цельсієм. І при тиску 1 на 10 в п'ятому паскалів. Це є технічна атмосфера. Зовсім трошки менше фізичної атмосфери, яка є 101,3 кілопаскалі. І оцей аргон стискають адіабатно до тиску 10 в сьомому паскалів. Тобто це є 100 атмосфер. Треба знайти температуру газу в кінці цього стиску, відношення початкового об'єму до кінцевого, а також роботу, яку виконав газ. Давайте запишемо, що нам відомо. Відомо нам, що маса цього аргону 0,4 кілограма. Ну, я мав би для того, щоб зберегти точність, писати 0,400 кілограма. Ви бачите, це значущі цифри. Це важливо для визначення точності числа. Але для розрахунків, без сумніву, нам 0,4 було би достатньо. Крім того, аргон – це вже точно одноатомний газ. В нього і дорівнює 3. Також ми знаємо, ну, якщо зазирнемо в періодичну таблицю елементів, то ми знайдемо молярну масу і запишемо, або в якійсь таблиці, що мю дорівнює 40 на 10 мінус третьому, тобто 40 грамів, тому я пишу кілограм, на моль. Ну і в нас є початкова, отже Т1 температура, це 300 кельвінів. Кінцевою ми не знаємо, кінцеву ми якраз шукатимемо. Але от про тиски ми знаємо і початковий тиск. Це 10 в п'ятому паскалів. І кінцевий тиск. Це 10 в сьомому паскалів. Ніби все ми перелічили із заданих. Тепер треба з'ясувати, що нам цікаво. Нам цікаво знати, перш за все, кінцеву температуру, Т2. Ми її не знаємо поки що. Також повинно нам в кінці кінців бути отримане відношення об'ємів. Ми його не знаємо. Ну і роботу, виконану за цей процес, за це стискання, нам теж треба з'ясувати. Перш ніж ми візьмемося до розв'язку цієї задачі, давайте нагадаємо собі той перший закон термодинаміки в інтегральній формі, Q дорівнює А плюс дельта У. От. І зрозуміємо, що в нас між теплотою, роботою і внутрішньою енергією завжди є такий зв'язок, який би це не був процес. Ключовим в нас є тут, що адіабатно його стискають. От коли процес є адіабатний, то в цьому процесі газ не обмінюється теплотою із зовнішнім середовищем. Отже, Q дорівнює 0 в адіабатному процесі. А раз Q дорівнює 0, то ми, в принципі, бачимо з першого закону термодинаміки, як виражається в наше А. А дорівнює мінус дельта У. Ось. І для роботи тут не можна брати той простий П на дельта В, якісь ось такі вирази, бо сам процес виглядає не як пряма лінія на ПВ діаграмі. Якщо ми маємо початковий стан, то адіабат, ну я тут штриховкою намалюю ізотерму. Адіабатний процес, він різко спадає. От якщо в нас є початковий кінцевий 1 і 2, початковий і кінцевий стан, ми маємо якийсь V2. Так. ПВ. Ага, але перепрошую, в нас остаточний тиск вищий, правильно? То я стрілочку поставив не в той бік. Я мав би нумерацію зробити інакшу. Це в нас 1 на нижчій ізотермі, а це в нас 2 на вищій ізотермі. В той бік в нас відбувається процес. І коли в нас збільшується тиск, тут P1, тут P2, то в нас одночасно, як ми бачимо з графіка, зменшується об'єм. Тут V1, V2. Ми очікуємо, що V2 до V1 цей дріб буде більший за одиничку. Ще раз я яким-небудь яскравішим кольором наведу сам процес. Процес – це така доволі різка крива. Крутіша за ізотерму. Ну, графік тут може трошки замаленький, щоб мені щось чітко бачити, але
він нам повинен тільки підказати, що ми на цьому графіку ми не повинні застосовувати закони для ізопроцесів. Нам потрібне рівняння крутіше, ніж одиниця на V. Тобто ось для цього графіку тут P пропорційне одиниці на V. А нам потрібно кривішу характеристику, різкішу. І от стрімкішою характеристикою є так зване, ну, вона описується так званим рівнянням Пуасона. Шкода, що в нас немає часу його виводити, але в будь-якій солідній книжці ви його виведення знайдете. P, V в степені гамма дорівнює константа. Ще раз, дивіться. P, V дорівнює константа для ізотерми. Для адіабати гамма повинно бути більше за одиничку. І оце гамма, це якраз є показник адіабати. Показник. Він, до речі, в 14-й лабораторній роботі детально розглянути, з експериментальної точки зору. Цей показник адіабати, його можна розрахувати теж, знаючи число ступенів вільності. І в нашому випадку, оскільки аргон в нас триатомний газ, підставляємо сюди 3 плюс 2, то буде 5, 5 третіх. Оце в нас показник адіабати для аргону. Тепер у нас життя спрощується, бо в нас вже є рівняння, і ми можемо його застосувати. Ну, ми його застосовуємо так, як ми застосовували раніше закони збереження. Ми знаємо, що в нас був початковий стан P1V1 в степені гамма. В ньому має дорівнювати тому ж в кінцевому стані. Дорівнює P2V2 в степені гамма. І це рівняння, ну, я б не сказав, що аж надто складне, бо тиски в нас вже відомі. Нам треба якось його перетворити. Нам його якимось розумним чином треба переписати. Наприклад, ми з нього можемо отримати, що V2 поділити на V1, раз ми шукаємо V2 до V1. V2 в степені гамма поділити на V1 в степені гамма, дорівнюватиме. P2 піде туди в знамених, значить P1 поділити на P2. Ну, P1 на P2 ділиться. Зараз, дайте секунду подумати. А, V2 ж менше, ніж V1. Саме так. Тому і тут виходить, коли ми поділили, вийшло 10 в мінус другому. Ось, це може не дуже зручно буде логарифмувати, але тим не менше. Ми гамма знаємо, можемо записати V2 на V1 в степені гамма дорівнює 10 в мінус другому. Ну і далі це вже степеневе рівняння, його якось можна розв'язувати, логарифмуючи. Звідси треба знайти оце V2 до V1, яке нам потрібно. Щоправда, ми помітили, що ми розв'язали, ми відповіли на друге питання, на перше поки що не відповіли. Одночасно ми можемо застосувати рівняння стану ідеального газу, поки ми вважаємо аргон ідеальним газом, ню-РТ, і перетворити тоді рівняння Пуасона в координатах тиск-об'єм в рівняння. Давайте я не туди поставив стрілочку. Я отак мав би поставити стрілочку. Застосовуємо рівняння стану ідеального газу. І тоді ми отримаємо рівняння в трошки іншому виразі. ТВ в степені гамма мінус 1 дорівнює константа. Тому звідси ми отримуємо, знов записуємо для початкового і кінцевого стану, Т1 на В в степені гамма мінус 1. Ну, гамма мінус 1, якщо гамма це 5 третіх, то гамма мінус 1 буде 2 третіх. Взагалі можна далі вже перетворювати це, переводити це в десятковий дріб. Дорівнює Т2В2 гамма мінус 1. І от точно звідси треба шукати Т2. Точно звідси треба шукати Т2. Т2 дорівнюватиме у нас Т1. А далі в нас буде знов
в спільній дужці V1 на V2 в степені гамма мінус 1. Ми вже казали, що це 2 треті. І отут далі вже щось можна порахувати. Навіть, бачите, нічого особливо перерозраховувати не треба, тому що V2 на V1 ми вже знайдемо. Ну і залишилося ще питання роботи при адіабатному процесі. То для роботи при адіабатному процесі існує окрема формула. Ви бачите, що тут площа під кривою відрізняється і від площі під кривою для ізотермічного, і від площі під кривою для ізобарного, і від ізохорного. Також там якраз немає ніякої площі під кривою. А тут формулу треба використовувати ось таку. Ця формула звідки береться? От звідси вона береться. Через внутрішню енергію. Спочатку можна порахувати внутрішню енергію, а потім якраз цю формулу отримати. Ню – це В на дельта Т. Оскільки це В, у нас для ідеального газу завжди І на 2Р. І знову кажу, лабораторна робота 14. Там якраз про теплоємності молярні, все, що нам потрібно, викладено. Отже, ми маємо ню і на 2, це, припрошую, R, універсальна газова стала R, ми її вже знаємо з попередньої задачі, з першої сьогоднішньої задачі, помножити або з таблиці на Т, різниця температур, значить, перша температура більша, друга температура в нас менша, тому робота вийде від'ємна, це означає, що не система, а над системою, не газ, а над газом виконували роботу, на Т2. Ну і ми мусимо тепер підставити тут температуру, отримати якесь число і побачити, що це число менше за 0 і втішитись. Математично тут, можливо, найскладніше буде якраз розраховувати відношення об'ємів. Може і не буде. Може звідси взяти, що це буде 10 мінус другому, а тут була степінь 5 третіх, значить це буде степінь 3 п'ятих. Може і не буде. Побачите. Якось одним словом доведіть цю задачу до логічного завершення. Вона трошки складніша математично, але це ті самі закони термодинаміки, тому я думаю, що ви з нею впораєтеся і ніяких клопотів надмірних немає.